Захворювання, від якого не існує ліків. Торік в Україні зафіксували 306 випадків сказу, втім, через війну ситуація може погіршитись. Зокрема, в Охтирці на Сумщині почастішали випадки укусів домашніх тварин дикими, а рівень вакцинації від сказу і перших, і других знизився. Яка наразі ситуація в місті, розкаже Валентина Нечитайло. Сказ – одна з найстрашніших вірусних інфекцій, адже вона призводить до летальних наслідків у 100% випадків. Востаннє в Охтирці сказ зареєстрували у 2018 році. Втім, через війну та значне збільшення безпритульних тварин, яких неможливо вакцинувати, ризики захворіти значно зросли, кажуть у Держпродспоживслужбі. Хтось підгодовує там безпритульних тварин. І ця зграя, вона напівдика, тому що вона тільки підходить їсти, вона не контактна, вона не дається. Тобто собаки не даються ні в руки, не підходять близько. І, звичайно, загроза того, що ці тварини рано чи пізно в деякій мірі стануть більш дикими, чим свійськими. І, скажімо, можуть бути дуже великі проблеми від цього. Охтирка оповита лісовими масивами, тож є високий ризик контакту безпритульних тварин з дикими. Крім того, на Сумщині зросла популяція червоної лисиці, яка є одним з основних переносчиків сказу. У зв'язку із воєнним станом заборонено полювання, тобто відстріл лисиці не проводився, другий рік не проводиться. І по цій же ж причині не проводиться і щеплення дикої фауни. Якщо попередні роки щеплення проводилося з використанням авіації, над лісними масивами цей засіб літав і звідти розкидувалися примати, тобто вакцина. Торік рівень вакцинованих домашніх тварин знизився на 40%. У той же час у міській ветеринарній клініці зареєстрували понад 500 випадків укусів. Зареєстровано 72 покуси, які ми прийняли на спостереження. З них 22 безпритульними тваринами і 40-50 домашніми. З них вакцинованих 29 голів і невакцинованими, а в невакцинованому 29, вакциновано 21 голова. Така ж тенденція зберігається і в Охтирському районі. Безпритульних тварин стало більше, вони здичавіли, тому зробити їм ін'єкцію неможливо, а пероральну вакцину не закуповують. По нещепленню тварин ми заходили до всіх господарів, предлагали щеплення безкоштовне. Ми щеплюємо тварин. Практично відмов немає, але дуже багато пустих дворів. Тварини, які живуть в пустих подвір'ях, де ніхто не живе, їх ніхто не може не підтримати, ніхто не може зробити ін'єкцію. Була б пероральна вакцина, було б набагато легше. Дати прокормку, кинуть на собаку. Наразі єдиним способом захиститися від сказу залишається щеплення домашніх улюбленців. У випадках укусу дикою або безпритульною твариною необхідно терміново звернутися до лікаря і отримати антирабічну вакцину. Валентина Нечитайло, Андрій Молот, новини «Правда тут».